PokerBet. Обирай свій спорт. Мені повідомляють колеги, що ми маємо на зв'язку вже Володимира Молченова, херсонського активіста. Радий вас вітати, пане Володимире, доброго вечора. І хотів би розпочати нашу розмову із тих подій, про які звітує Інститут вивчення війни. Американці кажуть, що висадилася одразу низка ДРГ на Козацькому острові, а також в районі Підстепного. Ну, одним словом, тут і про Нову Каховку згадують, і про Антонівський міст. І в цьому плані хочеться просто розібратися мені як, ну, не місцевим, не херсонцю, як і більшість українців. Чим відрізняються ці точки від тих, де висаджувалися раніше диверсійні наші розвідувальні групи? І, по-друге, чим це відрізняється від цієї історії про плацдарми, як біля Антонівського мосту, так і на інших ділянках? Ну, одним словом, як нам розібратися, як нам розрізнити в тому, що відбувається на лівому березі? Вітаю навзаєм. І так, справа в тому, що на інших ділянках це, власне, і є район Підстепного, тобто той знаменитий плацдарм біля казачих лагерів, насправді він межує з Підстепним. Що стосується острова Козацький, то він, скоріше, є частиною нашого правого берега. Він знаходиться навпроти якраз окупованої Нової Каховки, і висадка там в доволі, скажімо так, захищених, замаскованих умовах, бо він майже повністю порослий лісом, який пережив, ну, переважно, принаймні, пережив затоплення під час руйнування греблі Каховської ГЕС, частині тої основи своєї вербової або верби, можуть довго витримувати перебування у воді, причому повністю були вони там затоплені по самі крони. Так ось, ну, це не можна назвати плацдармом, тому що там дуже широкий Дніпро, і звичайно, що рашисти, які займають позиції безпосередньо в житловій забудові Нової Каховки, вони можуть звідти, з доволі високого теж берега, можуть збройно контролювати можливі спроби висадки чи переправи, тому перспективи стратегічної якоїсь перспективи там або навіть оперативної цей плацдарм, скоріш за все, немає. Так само, як і, до речі, плацдарм в районі Антонівського автомобільного мосту, який продовжує розширюватися, скоріш для того, щоб спровокувати російське командування на нові м'ясні штурми, які завжди для них завершувалися величезними втратами. Зараз, до речі, така ж сама приблизна ситуація біля колишнього вже теж підірваного залізничного мосту, де чи є, чи немає нашого плацдарму, але росіяни намагаються там висаджуватися і переправляються. Ось нещодавно з трьох човнів, які міністр Федоров оприлюднив знищення трьох човнів, два з них знищені були саме біля цього залізничного мосту. На річці Кон, Олешківська Конка, протока Дніпра, це вже ближче до лівого берега. І ось нарешті той плацдарм біля Підстепного, між козачими лагерями і селом Піщанівка, він насправді є дуже перспективним саме через те, що там немає, після того русла основного Дніпра, там немає якихось суттєвих і гідротехнічних, так би мовити, перешкод. Тобто ті місця, де зараз присутня ЗСУ, вони практично повністю дають вихід на таку собі степову, частково піщану, частково степову арену, звідки можна розвивати наступ, якщо тільки забезпечити собі фланги, забезпечити переправу. Тобто це найбільш перспективне наразі місце з цієї точки зору. І що цікаво, що після того, як росіяни поступово зменшували свій контингент в частині боєздатних військ, то у них просто не існує якихось резервів, високомобільних резервів, які здатні будуть в разі чого бути перекинутими і заткнути якісь дірки в їх обороні. Тобто тут вже, скажімо так, ситуація для них критична, і якщо тільки Україна прийме таке рішення наступати,
наступати, повноцінно наступати на кримському напрямку з боку Херсона, то немає нічого неможливого. Так можна зараз сказати, попри те, що росіяни продовжують свої звірячі обстріли чинити і намагаються перекрити нестачу артилерійських снарядів, перекрити збільшенням бомбардувань авіабомбами. Тут теж виходить у них так собі, тому що, ну, по-перше, більша частина людей все ж виїхала з тих місць, які вони постійно обстрілюють. І дуже часто можна побачити, що там зруйновані будинки авіабомбами, але ніхто не постраждав. Просто це тому, що там не було вже людей. Люди повиїжджали і зараз здалеку просто дізнаються, що їх будинок перетворився на таку яму з будівельним сміттям. Але, тим не менш, це все ж таки не дає російським військам ніякого військового ефекту. Ну і більш того, частина цих бомб, які у нас називають кабами, які насправді не є кабами в повноцінному, тобто коригуємими авіабомбами в повному значенні цього слова, їм просто задається певний напрямок під час скидання. І вони завдяки крилам, вони летять завдяки стабілізаторам і крилам, вони летять туди, куди треба приблизно, але дуже приблизно. Тобто там немає ніякої точності, це 50 метрів туди, 50 метрів сюди, скажімо так, якщо запустити абсолютно з автоматичною точністю своєї точки, з якої потрібно. Іноді вони падають достроково через певні браковані елементи конструкції, бо це все робиться кустарно, там прикручується до самого корпусу авіабомби, все це приліплюється, можна так навіть сказати, звичайними хомутами. І така конструкція, вона в жодному разі, її не можна коригувати політ протягом вже після того, як вона запущена. Але, на жаль, звісно, ці бомби є зараз найбільш небезпечним для як ЗСУ, так і для мирного населення видом озброєння, тому що це не снаряд, це не міна, від нього не сховаєшся за правилом двох стін, вона просто руйнує будинок. Ну, ось приблизно така ситуація і зараз, скажімо так, все залежить від того, які плани у нашого генерального штабу щодо розвитку подій на нашому Херсонському або Кримському, скоріше, напрямку. Однозначно, ми не сумніваємося, що у Генштабу є як мінімум план Б і в цьому регіоні. Ну і з іншого боку, хочеться не лише в цьому плані підбадьорити наших захисників і захисниць, але і побажати місцевим людям, щоб вони якомога були обережнішими і берегли себе в тому контексті, який ми з вами зараз обговорили, в контексті терористичних абсолютно атак оцими от так званими кабами по населених пунктах. Дякую вам, пане Володимире, величезне за ваше включення. Це дуже і дуже цінно.